і збирає. Авакова, Венедиктова. Та я ж контролюємо пункт новим і підтриманий Зеленським судовою владою. І саме ці люди винні у тому, що сталося. Аваков! Я думаю, на жаль, що нам прийдеться ще не раз збиратися із цього приводу і з інших. Тому що ця сибірська херня, яка у нас відбувається по всій країні зараз, вона повинна, може, тільки припинитися тільки завдяки нашому втручанню. Слава Україні! Героям слава! І на захист кожного з вас. Тому я прошу тих людей, які готові. Моїх друзів вже є 10 людей. Ми зараз йдемо і не порушуючи закони, отут перекриваємо Сумську на пішохідному переході. Журналістів запрошуємо до нас. Привернемо до цього увагу. Ненадовго. Гайда зі мною. Поїхали. Їхати не треба, блядь.